Доброго вечора. На годиннику 20:30 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. У Хмельницькому готові відкрити садочки. Які вимоги можуть запровадити щодо їх відвідування? Лише при невідкладних ситуаціях, хто в умовах карантину може отримати закордонний паспорт та паспорт громадянина України на Хмельниччині? Не допустили на продаж, хто і як контролює на хмельницьких ринках якість ранніх овочів та фруктів? У Хмельницькому з 25 травня готові відкрити дитячі садочки. Про це сьогодні на брифінгу сказав міський голова Олександр Семчишин. Додає, чекають лише на оприлюднення постанови Кабміну, у якій мають прописати вимоги до відкриття дошкільних закладів. Ми хочемо і готові запускати дитячі садочки з 25 травня. Розглядається так само варіант 1 червня, але ті вимоги, які попередньо озвучував МОЗ, ну, вони для нас не зрозумілі. Якщо 10 дітей в групі, то за якими критеріями цих дітей відбирати? Ми попередньо вивчили попит, бо ми готувалися, ми вивчили попит, який наразі може бути з 25 травня і з 1 червня по відвідуваності, і ми маємо десь приблизно 60% середній. З таким попитом ми аж ніяк не вліземо в 10 дітей в групі. А як їх відбирати, ну, Міносвіти про це не говорить. За словами Олександра Семчишина, наразі проаналізували в усіх садочках можливість окремого входу-виходу в групи для того, щоб убезпечити контактування великої кількості людей. Плануємо купити безконтактні термометри, так само безпосередньо питання кварцування. Нові дитячі садочки, вони в кожній групі мають кварцеві лампи, і там нема питань, там діти вийшли гуляти, кварцева лампа включилася, дезінфекція проведена. Ну, в старих дитячих садочках з кварцуванням проблеми, ми так само хочемо купити кварцеві лампи. На думку міського голови Олександра Семчишина, статистика захворювання, яка наразі спостерігається у Хмельницькому, дозволяє запустити роботу дитячих садочків у місті. Карантин в Україні Кабмін продовжив до 22 червня. Тепер він буде адаптивним, тобто регіони самі зможуть якісь обмеження знімати або щось додавати, коли це буде потрібно. Про це сьогодні на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відтак пропонується з 22 травня відкрити готелі і повноцінно має запрацювати міський громадський транспорт. Вийдуть на маршрути також автобуси, що курсують в межах одного регіону. З однієї області в іншу пускати транспорт поки що не будуть. З 25 травня у столиці, Дніпрі та Харкові можуть відкрити метро та запрацюють з обмеженнями дитячі садочки. Потяги Україною в Кабміні планують пустити з 1 червня, а ще за два тижні відновити польоти. Автобуси і потяги через 66 пунктів пропуску на кордоні з Польщею, Словаччиною, Румунією, Угорщиною та Молдовою зможуть поїхати після 22 червня. При цьому залишаться незмінними обов'язкові вимоги безпеки – масковий режим, температурний скринінг працівників та дезінфекція транспорту. За останніми офіційними даними, станом на 18:30 в області на COVID-19 захворіли 292 особи. Це на 5 осіб більше, ніж вчора на цю саму годину. Від початку пандемії на Хмельниччині 80 осіб одужало та маємо 9 летальних випадків. Ці стані наводить заступниця голови Хмельницької облдержадміністрації Оксана Ситницька. Є хворими 204 особи, 61 особа знаходиться на стаціонарному лікуванні. Сьогодні це лікування здійснюється переважно в Хмельницькій інфекційній лікарні. І 143 людини знаходяться на амбулаторному лікуванні. Одужало на даний момент 79 осіб. Сьогодні ми маємо ще плюс 6 одужавших. Це з міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський і Нітішин. Усі вони перебували на лікуванні в ХІЛ і очікують своєї виписки. Зі слів Оксани Ситницької, за минулу добу одужало 6 жителів області. Це пацієнти з Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Нетішина. Всі вони лікувалися в Хмельницькій інфекційній лікарні. Каже заступниця голови ОДА, сьогодні чекають виписки з медичного закладу. В Хмельницькій інфекційній лікарні наразі перебуває один пацієнт в важкому стані. Решта має середній стан важкості, додає Оксана Ситницька. Стосовно контактних осіб з Донаєвецького району, то про них відомо, що вони не медики.
чоловік і жінка. Чоловік 86-го року народження і жінка 78-го року народження. Вони перебувають на лікуванні в Хмельницькій інфекційній лікарні. І один чоловік, це з міста Дунаївці, і один чоловік 85-го року народження, Дунаєвецький район. У Кам'янець-Подільському перинатальному центрі наразі було відібрано 43 зразки, 30 з них вже перевірено. За результатами двох медичних працівників підтверджено факт на зараження на COVID-19 і в одній особі, яка не є медичним працівником. І ще звертаю вашу увагу, що в нас також є факти захворювань на коронавірусну інфекцію у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Наразі підтверджено також у двох медичних працівників захворювання. І на сьогоднішній день усі ті зразки, які були відібрані до сьогоднішнього дня, протестовані, результати є негативні, але сьогодні в лабораторію надійшли ще 8 біоматеріалів на дослідження, і результати будемо знати пізніше. Сподіваємося, що вони також будуть негативні. Усього ж в області за весь час захворіло 29 медиків, 3 правоохоронців, 9 священиків, 5 ченців та черниць, 3 військових, 32 дітей віком від 2002 року народження до 2017. Стосовно військових, то всі вони з однієї Староконстянтинівської військової частини. 2 військові, 1 працівниця частини. З них один перебуває в Хмельницькій інфекційній лікарні, 2 лікуються амбулаторно, додала чиновниця. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Оформити закордонний паспорт хмельничани зможуть після закінчення карантину. Зараз працівники управлінь адміністративних послуг надають тільки невідкладні послуги, яких є близько 10, розповів Суспільному начальник Хмельницького управління адміністративних послуг Олексій Хохлов. Додає, управління не зачинялося на карантин та в цей період змінило графік роботи. Хмельницьке управління адміністративних послуг на час карантину працює з 9 до 17.15 з перервою на обід. Про це знають не всі відвідувачі. Розписання, який там режим роботи? Почитайте, будь ласка, от ви можете збоку, який режим роботи? З 9 до 18. Відвідувачів направляє до спеціалістів управління адміністратор Ірина. Вона ж приймає пошту та відповідає на дзвінки. Дзвінки дуже часті в нас, буквально на хвилин 15 може бути до 10 дзвіночків, до 100 людей може бути, що ми спілкуємося. Дуже багато почти. Адміністратор також пояснює відвідувачам, які саме послуги можна отримати під час карантину. Їх приблизно 10, каже начальник управління Олексій Хохлов. Визначено постановою Кабінету міністрів в березні місяці, які є невідкладними послугами, які мають бути саме надані в той ж самий день, куди людина звертається. Першою невідкладною послугою є оформлення видача паспортів громадянина України. Коли людина або втратила паспорт, або настільки вже пошкодила, що їм неможливо користуватися і ідентифікувати. І якщо людині потрібно отримати публічну або адміністративну або фінансову послугу і виповнилося 25-45 років, або одружилася і змінила прізвище. До карантину це була найпоширеніша послуга управління, каже працівниця Олена Федорчук. До 70 чоловік на день. Закордонні паспорти до завершення карантину оформлюють в виняткових ситуаціях, які можна назвати невідкладними. Або помер родич за кордоном, або треба на лікування, або ви супроводжуєте, або хвора людина. Олексій Хохлов розповідає, постанова Кабміну про невідкладні послуги на час карантину не забороняє розширити їхній перелік. Видача довідок різного характеру про склад сім'ї. Цей перелік документів необхідний при купівлі чи продажу нерухомості. Довідки про стаж трудовий, тобто для людей, для оформлення пенсії. Для бізнесу в нас є містобудівні умови, обмеження можна замовити, будівельний паспорт. Зі слів начальника управління, саме в час карантину почали активно користуватися онлайн-додатком для хмельничан MyCity. Олексій Хохлов каже, програма розроблена для зручності містян, які можуть через особистий кабінет зі свого гаджету замовити 16 видів послуг, які надають структурні підрозділи Хмельницької міської ради. Саме оця пандемія також і довела, що необхідність удосконалювати наші процеси, аби менше відвідувань людина могла отримати ту чи іншу послугу.
аби мінімізувати саме процес відвідування. Це економить часові і грошові витрати як бізнесу, так і простих громадян. Це досить гарний цивілізований шлях до держави в смартфоні. Та додає, про повний перехід на електронний варіант документообігу наразі не йдеться, що намагаються пояснити відвідувачу Віктору. Літній чоловік хоче прописати в квартирі сина. Одна із власниць житла мешкає за кордоном, розповідає чоловік, та вислала потрібний документ в електронному вигляді і поштою. Лист, каже пенсіонер, зник. Шукаємо пошту, номер є, можу бумагу показати, бумажку. Да, дзвонимо. Швецію пересік, Україну всьок. Ти ходиш, тратиш своє время, все це проче. А ми говоримо там Україна в смартфоні. Такий випадок одиночний, каже Олена Ігнатенко, та додає, документи, які містять персональні дані, приймаються лише в паперовому вигляді. А щодо онлайн-додатку, каже вона, 30% усіх послуг спеціалісти управління зараз надають саме так. З її слів, альтернативні способи звернення громадян ніхто не відміняв. Хмельниченка Інна каже, вміє користуватися комп'ютером та за довідками приходить особисто. Не користуємося. Чому? Тому що так само не докажеш. Ні в заплату, де треба, де оплатиш, як не підложиш бумажки. Після завершення карантину управління надаватиме всі довідки й послуги. Начальник Олексій Хохлов каже, щоб уникнути ймовірного скупчення відвідувачів, запровадили електронну чергу. Через електронний ресурс кабінет мешканця і також через рецепцію. Про дату і час прийому відвідувач отримує повідомлення на свій телефон. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 1,5 тонни рослинної продукції, в якої перевищений вміст нітратів, не допустили на продаж на міських ринках за останній місяць. Про це Суспільному сказала завідуюча лабораторією ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 Держпродспоживслужби регіональної державної лабораторії Хмельницького Ніна Бачмага. За її словами, спеціалісти щодня перевіряють продукцію, яку реалізують на ринках міста на вміст нітратів. Як здійснюється аналіз на нітрати та чи можна в домашніх умовах самостійно перевірити овочі, дізнавалася Анастасія Збродова. Перевіряє помідори на вміст нітратів лікарка ветеринарної медицини лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 1 на центральному продовольчому ринку Хмельницькому Ірина Муляр. Пробу продукції, яку ми відібрали на ринку, ми обов'язково приносимо в лабораторію, обов'язково миємо, витираємо і ізмільчаємо на терці. Терка повинна бути пластмасовою, щоб не було окислення. Коли потерли, перемішуємо. І відважуємо 10 грам продукту. Сьогодні на вміст нітратів перевіряли полуницю, моркву, ігрок та помідор. Пройшло 3 хвилини і апарат показав нам результат. 4,61 мг на кілограм при нормі 150 мг на кілограм. Так що дуже хороший результат. Яку шкоду для організму може завдати продукція з перевищеним вмістом нітратів, розповіла завідуюча лабораторією Держпродспоживслужби Ніна Бачмага. Під дією шлункового соку він перетворюється в нітрит. От нітрит натрію, він і є шкідливий. Це виходить, коли людина поступає людині надмірний вміст нітриту натрію, це вже як кисневе голодання. Звичайно, якщо йде кисневе голодання, страждають всі внутрішні органи, в тому головний мозок. Ніна Бачмага розповідає, за останній місяць лабораторії міста заборонили для продажу на ринках обласного центру 1,5 тонни овочів, фруктів та зелені через надмірний вміст у них нітратів. Додає, сьогодні такої продукції не зустрічають. Є всього 2 види дослідження на нітрати – це іонометричний метод і рефрактометричний. Вони тільки в лабораторних умовах, тим більше прилад має бути повірений, має мати сертифікат відповідності і в домашніх умовах немає можливості перевірити на вміст нітратів. Покупець має право звернутися до продавця і попросити експертний висновок. Це відповідний документ, який підтверджує якість продукції, каже Ніна Бачмага. Адміністрація ринку не надасть торгового місця без експертного висновка. Експертний висновок – це вказує про те, що продукція перевірена, доброякісна і допускається до реалізації. Сьогодні перевіряли овочі, які продає на центральному ринку Оксана Малаховська. Нашу продукцію перевіряють. Млин перевіряють, наприклад, через день у нас робиться відбір аналізів. Я маю здати кожного найменування, мені приносять от готовий висновок. Жінка працює на ринку 24 роки, додає, часом покупці питають про документи на овочі. Рання капуста, коли тільки починається капуста, люди хочуть бачити. Тільки починається перша картошка, люди, от тільки вони побачили картошку, це коли тільки перша, вони ще хочуть бачити полуницю, звичайно, коли чорницю вже пізніше. Прийшов на ринок за продуктами хмельничанин Олег. Все брали, вже свіженьке, все. Поки тільки не читаємо, зелень брали. Овочі якісь певні?
Помідорки, огірочки, так. Не боїтеся рані купувати овочі? Та воно зараз якось так швидко все вирощується, що вже й не знаєш, як то воно. Завозять все. А в чому нітратів немає? Перевіряють продукцію з кожної завезеної партії, каже директорка центрального продуктового ринку Наталія Ямборко. Якщо підприємець два рази на день буде завозити продукцію, значить два рази перевірять. Перш ніж надати робоче місце для нашого підприємця, ми дивимося, чи в них є експертні висновки на ту продукцію, яку вони привезли до продажу. Директорка додає, там, де норма нітратів перевищена, продукцію реалізовувати забороняють. Була така ситуація навіть минулої неділі. Була забракована продукція, мені здається, що редька. Її не допустили до реалізації через надлишок нітратів. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 14 клієнтів Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації змогли під час карантину знайти роботу. Про це розповів Суспільному директор центру Дмитро Старцун. Де працюють мешканці центру і як облаштували побут у період карантину, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Родина Світлани Перинової приїхала з Горлівки, що на Донеччині. В соціальному готелі, облаштованому при центрі, проживають півтора року. Жінка каже, за фахом технік-технолог борошномельного виробництва, але наразі не працює. У мене дитині 4 роки, я сиджу з дитиною, а чоловік у мене працює. Її чоловік Анатолій каже, працює наразі оператором з відчистки зерна. Я роботу знайшов, ще як переїхали, ми вже тут 5 років, ну так, в квартирах були, а зараз тут живе. То я знайшов зразу роботу, а я так і на ній роблю. Да, я не знаю, як, по моєму мненню, знайти роботу просто хотіти треба. Ну, да, я знайшов роботу, і моя робота непогана. Яна Смірнова з родиною переїхала до Хмельницького у 2014 році. З міста Сніжне, що на Донеччині. Каже, у соціальному готелі проживає із 4 дітьми. Я перебуваю по догляду за дитиною по ЛКК, тому що в мене дитина знаходиться під моєю опікою. Я отримую виплати від держави на період карантину. В них я 4 дітей, ми жили з того, що отримували. З них ми отримуємо адресну допомогу, з якої я сплачую проживання в соціальному готелі. Зимовий період в мене до 3000 виходить, а зараз десь буде 2100 гривень місяць. А це Юрій Ковач. Він каже, безкоштовно проживає у відділенні нічного перебування центру адаптації. Саме Закарпаття. Так сталася ситуація, що прийшов обратитися у центр. А зараз даний час роблю на роботі, на хлібзаводі. Я случайно почитав в інформації, що у центрі було, що у хлібзаводі потребується робочі. Вантажники, іменно вантажники для погрузки хліба. Так і не йшов, прийшов і приступив до роботи. Прийняли все, як має бути. Ольга Тихонова також проживає у відділенні нічного перебування. Жінка каже, шукає роботу і в центрі зайнятості на обліку перебуває. Почала посилено шукати роботу після карантину і ось вийшло. Мене взяли доглядати бабусю стареньку. Хватаюся за будь-яку роботу, бо потрібні гроші і все-таки хочу піти звідси і зняти собі житло. У Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації працює два відділення – відділення нічного перебування та відділення соціальний готель, каже директор закладу Дмитро Старцун. Відділення нічного перебування під час соціального патрулювання наші працівники надають інформаційні послуги. Це і санітарно-гігієнічні послуги, і послуга з притулку, безкоштовне харчування таким чином. А в соціальному готелі більшість там проживає така категорія осіб, як внутрішньопереміщені особи або особи, які потерпають від домашнього насилля. Додає, основне, чим допомагають своїм клієнтам – відновлення документів. Без документів ніхто на роботу не візьме, а 80% наших клієнтів, вони абсолютно без єдиного папірця. Їм навіть приходиться десь працювати неофіційно, можливо, на будівлях для того, щоб заробити, щоб відновити саме документи. Те, що і реєструємо місце проживання для того, щоб людина могла стати на облік Хмельницький міський центр зайнятості. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!